Чотирьох відбили штурм ворога. Нацгвардійці бригади «Спартан» зупинили колону окупантів поблизу села Роботине Запорізької області. Бій тривав близько години, розповів військовослужбовець Віктор Іванов. Ми висунулися зайняти рубежі, і вже по дорозі нам сказали, що задача змінюється, треба висунутися в інше місце, тобто замінувати проїзд техніки, щоб оркам не було підкріплення. Тобто ми вже тоді взяли міни, тобто і пішли собі. Після мінування, буквально там через хвилин 10-15, з'явилася техніка. Тобто ми вже розуміли, що треба буде прийняти бій. Так вийшло, що перша техніка БТР зірвалась на міні, другий, тобто ми підбили з переносних гранатометів РПГ-75, і вже третя техніка БТР також висадила піхоту, і вона почала просуватись в нашу сторону по посадці. Зав'язався стрілковий бій. Частина орків, що їхала на перших двох БТРах, почала тікати, бо, ну, скоріше, я предполагаю, що вже трьохсотих почала тікати по полю. Мої товариші на дронах, тобто відділення БПЛА та мінометна батарея, артилерія почала працювати. Тобто, і якось у них штурм на цьому і захлебнувся.